Вітаю вас. Триває вечірній ефір на телеканалі Миколаїв. Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». І я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області Володимир Панянчук. Вітаю вас. Говорити сьогодні будемо про продукцію та виробничі можливості і потужності підприємств, майстерень, установ виконання покарань у Миколаївській області. Отже, Володимир Володимирович, будь ласка, з чого складається ця структура, система таких підприємств в установах виконання покарань? Ну, згідно кримінально-виконавчого законодавства, організація виробничої діяльності в установах виконання покарань здійснюється через залучення засуджених до праці на підприємствах установ виконання покарань. Це державні підприємства, які мають повністю ті ж самі обов'язки, як і звичайні державні підприємства, і в майстернях установ виконання покарань. Це структурні підрозділи. Якщо у нас підприємства є окремими структурними підрозділами, тобто мають власні рахунки, власний статут, то майстерні установ виконання покарань – це є структурним підрозділом самої установи. Якщо брати більш конкретно по нашій області, то у нас в області функціонують 7 установ виконання покарань, з яких Миколаївський СІЗО, протитуберкульозна лікарня Снігурівська виправна колонія номер 5, одне сільськогосподарське підприємство при установі Новобузького виправного центру, дві установи з власною сировинною базою гранітні. Це перша установа Арбузинська виправна колонія номер 83 та Казанківська виправна колонія номер 93. І при них підприємства установ підприємство відповідно Арбузинської виправної колонії і Казанківської виправної колонії. А також 7 майстерень. Це при кожному підприємстві, при кожному структурному підрозділі існує ще й майстерня. Можемо ми називати хоча б приблизну кількість робочих місць, створених таким чином? В цілому у нас по області на сьогоднішній день залучено до праці близько 800 засуджених. Це становить близько 55% від загальної кількості працездатних. Якщо говорити про порівняння з іншими регіонами, як у нас працюють більше людей, менше? Ну, близько десь середини, тобто є області, де набагато нижче цей показник. Ми знаходимося десь в середньому показнику по Україні. Добре, як взагалі організується виробництво от у таких установах? Як воно організоване? Ну, як я попередньо сказав, тобто згідно законодавства на підприємства або в майстерні залучається засуджені до праці. У нас функціонують на сьогоднішній день, як я й говорив, два каменеобробні підприємства. Це підприємства, які виготовляють продукцію з власної сировинної бази. Вони мають гранітні кар'єри. В Арбузинській виправній колонії на підприємстві його знаходить. Ми маємо Костянтинівське родовище гранітів, а в Казанківській виправній колонії ми на балансі маємо Новоданилівське родовище гранітів, досить унікальні граніти, відомі по всьому світу. Організовується робота здебільшого за рахунок цієї сировинної бази. Але розвиваємо також і інші напрямки виробництва. Так як основне завдання підприємств установ виконання покарань – це не мета отримання прибутку, а головна ціль – це залучення засуджених до праці, їх трудова адаптація, а також відрахування з їх заробітку на покращення комунально-побутових умов, на сплату ними комунально-побутових умов, а також на розвиток або утримання установ виконання покарань. На жаль, на сьогоднішній день це левова частка всієї роботи, левова частка необхідних коштів на утримання установ виконання покарань, на їх розвиток – це саме надходження з підприємств майстерень установ. За рахунок цього на сьогоднішній день підтримується той порядок, і так як всі установи у нас здебільшого це мають уже більш як 50-річний стаж, тобто всі установи в області були створені на початку 60-х років, то відповідно досить багато коштів необхідно на підтримання їх в належному стані.
І вони протягом усіх років цих зберегли свій профіль? Вони так і працюють сьогодні? Так і працюють. Ми стараємося не лишати старе, тобто ті напрацювання, які були, ми працюємо, але постійно все, що розвивається, і більш нова продукція вже йде, і нове обладнання заходить, тобто розвиток йде. Про обладнання ми ще поговоримо, я думаю, а от давайте зараз про продукцію. Яка саме продукція виробляється, що ці підприємства виробляють? Ми працюємо в різноманітних напрямках, як я вже сказав, один із напрямків – це каменеобробна промисловість. Вона у нас становить близько 80% всієї продукції, яка виготовляється підприємствами, це гранітна продукція. Тут досить великий спектр різноманітної продукції, починаючи від бруківки гранітної, різноманітних типорозмірів. І на сьогоднішній день це не лише бруківка колена для дорожніх покрить, на сьогоднішній день це і бруківка пилена колота, і термачена, і повнопилена, і їхні різновиди, тобто як за розмірами, так і за властивостями. Також борти дорожні. Борти дорожні для відокремлення проїжджої частини від тротуара. Також різноманітні. Якщо раніше ми випускали тільки борт повністю колотий, колений, на сьогоднішній день він йде пиляний. Набагато легше кладеться, і його вид набагато кращий. Поребрики садові, бруківка навіть для тротуарів, вже для пішохідна бруківка, яка не скользить, яка має досить гарний вигляд. Також багато нової продукції, це вже для садово-паркової архітектури. Це і лавки гранітні, і з елементами ковки гранітні вироби, і фонтани, і вази садові, вази гранітні. Крім цього, розвиваємо напрямок і металообробки. Металообробки, значить, на сьогоднішній день спектр металовиробів теж дуже великий. Це починаючи від якихось металовиробів контейнера, наприклад, закінчуючи ковкою, і двері, і вікна, і грати, решітки, все, що тільки можна на сьогоднішній день. Люба продукція, як продукція, яка була запланована, так і на замовлення, тобто за побажанням замовника любу продукцію виготовляємо. Також одне із направлень – це деревообробка. Деревообробка також йде ще з старих часів, ми її продовжуємо. Виготовляємо як лотки хлібні, металовироби, як дитячі майданчики, вони можуть бути як залізні, так і дерев'яні. Спортивні майданчики з дерева, якщо брати, це лавки садові, це різноманітні елементи для пляжного відпочинку, це і сувенірні вироби, їх теж дуже-дуже багато. А також одне із направлень у нас є швейне виробництво, яке ми підтримуємо також в робочому стані. На сьогоднішній день ми швейку почали знову, якийсь був період, коли вона занепадала, зараз знову розвивається за рахунок замовлень для Збройних сил. Минулого року, цього року ми продовжуємо цю роботу, виготовляємо як розрізничені жилети, маск-халати, рукавиці різноманітні, починаючи від двохпалих, п'ятипалих, крах. Вони можуть як ХБ бути, так і з відходів шкіряної промисловості. А також виготовляємо і костюми зварювальника, костюми спецодяг якийсь різноманітний. Тобто спектр дуже великий. Ну, мабуть, вже варто поговорити про обладнання. Як ви підвищуєте ефективність от таких підприємств, ефективність їх роботи? Якісь методи у вас є, новітні технології? Що тут робиться? Дуже цікаве питання. Працюємо в цьому напрямку трьох позицій. Перше – це удосконалення виробничо-господарської діяльності. Друге – це розвиток матеріально-технічної бази. І третій напрямок – це покращення маркетингової роботи. Якщо конкретно брати по кожному з цих напрямків, то що стосується виробничо-господарської діяльності,
Зараз дуже важливим є питання утриматись на плаву на ринку. Для цього ми постійно переглядаємо калькуляції, ведемо за ними дуже чіткий облік, для того, щоб наші ціни значно або незначно, аби хоч трошки відрізнялися від і мали конкурентний вигляд на ринку. Так як установи досить уже немолоді, скажімо так, ми також працюємо постійно в виявленні продукції, яка найбільш енергоємка, і працюємо в цьому напрямку, щоб як можна зменшити енергоємність на виготовлення продукції для того, щоб її здешевити. Так, в минулому році, наприклад, ми відійшли від компресорних станцій, придбали пересувні, за рахунок цього економія десь виходить 20 тисяч гривень на місяць електроенергії. Ну і так далі, оновлюємо матеріально-технічну базу. В цьому році, ну, якщо для порівняння трошки цифр взяти, у нас в минулому році було витрачено коштів на підтримання нашої матеріально-технічної бази підприємств, за рік було витрачено близько 1 мільйона гривень. Але, на жаль, проведений аналіз просвідчив про те, що 80% від цієї суми пішло на підтримання цього обладнання в робочому стані. Це говорить про те, що вже пора йому на пенсію. Є можливість якось його замінити? От в цьому напрямку ми працюємо, і саме складено плани, і плануємо в цьому році потрошечки його обновляти. Тобто по гранітним кар'єрам, це по 93-й установі, плануємо в цьому році придбати обладнання для видобутку блоків гранітних в кар'єрі. По Арбузинській виправної колонії, це придбання каменекольних пресів за власні кошти. Також досить активно шукаємо і готові співпрацювати з інвестором. Тобто, якщо є бажання, ми можемо на договірній основі, так як підприємства державні і мають таку можливість, залучати інвесторів саме для виготовлення спільної продукції, наприклад, з нашої сировини або з сировини замовника. Крім цього, по сільськогосподарському підприємству Новобузького виправного центру також плануємо придбати важкий трактор в цьому році. Є така можливість за рахунок досить непоганих показників роботи минулого року. Можемо собі це дозволити. Чим саме займається це підприємство? Ви не сказали про нього докладно раніше. Це виправний центр в Новобузькому районі. Повністю з полегшим, якщо брати установа, то це установа для засуджених з полегшеною умовою внутримання. Тобто, як раніше, це була хімія, скажімо так. Значить, там засуджені працюють на сільськогосподарській техніці, працюють на посівних, на збиральних роботах, працюють на молочно-товарній фермі, яка також збереглася і розвивається. Ну і, в принципі, навіть якщо в порівнянні з іншими установами, то і зарплата отримується на рівні десь одна із найбільших в області. Тобто вони працюють із місцевими підприємцями? Ні, у нас власна земля. Ага. Да. Там підприємство має власну землю, близько 1800 гектарів посівних площ. Ми займаємося вирощуванням сільськогосподарської продукції, а також вирощуванням тварин. Ви сказали про підвищення конкурентної спроможності на ринку. Ну, мабуть, ви впроваджуєте і нові види продукції. Чи це дійсно так? Так, над цим дуже активно працює не лише у нас управління, всі працівники виробничих служб області і в установах, починаючи від директора, закінчуючи майстром, всі займаються пошуком саме просуванням нової продукції, шукаємо різноманітні замовлення. Ну, на сьогоднішній день ми майже нічим, тобто любе замовлення нам під силу, скажімо так. Ми працюємо, приймаємо постійну участь у виставкових заходах. Розміщуємо рекламу у різноманітних сайтах, газетах, засобах масової інформації, ми всі проходимо. За рахунок цього, а також вивчаємо наших конкурентів, де у кого яка продукція.
Всю цю, всю продукцію, яка є на ринку, всю ми можемо робити на сьогоднішній день. Володимир Володимирович, у нас є фотоматеріали. Я пропоную, зараз ми їх будемо дивитись, а ви будете коментувати. Якщо можна, будь ласка, фотографії. Що ми бачимо зараз це на екрані? Це управління виконання покарань наше в Миколаївській області. І з правої сторони входу в управління ми маємо виставковий майданчик, де кожен може ознайомитися з продукцією, яка у нас виготовляється. Ну і по порядку пішла це Снігурівська виправна колонія. Працює в Снігурівській виправної колонії майстерня. Майстерня виготовляє дуже великий спектр продукції від плитки тротуарної, йоршів для сахарної промисловості і сувенірна продукція. Сувенірна продукція досить різноманітна. Там, не починаючи від шахів, закінчуючи картинами, прямо може... це продукція, яка дуже користується спросом. Продукція підприємств – це Ольшанської виправної колонії. Займається в основному металообробкою. Це контейнера, це зупинки автотранспорту, це новий вид виробу. Також деревообробка займається і з елементами ковки, і дерев'яні вироби. Ігрові майданчики. Досить серйозно співпрацюємо з місцевими органами виконавчої влади. Тут багато замовлень, саме від них це ігрові майданчики. Це вся продукція, яка випускається постійно і має досить великий попит. Замки, ігаза. Ігаза останнім часом також йде і для потреб Збройних сил, так і для різноманітних організацій. Майстерня Вознесенської виправної колонії займається також виробами сувенірними, металовиробами різноманітними. На сьогоднішній день освоїли випуск навіть прицепів автомобільних. І сподіваємося, що це буде основним виробом даної установи. Швейне виробництво також на майстерні Вознесенської виправної колонії. Ви можете бачити основну продукцію. Вироби з бетону. Починаючи від шлакоблоку, закінчується різними пам'ятними знаками, пам'ятниками. А також новий вид виробу – це вироби з бесідки, з елементами ковки, а також можуть бути абсолютно дерев'яними. Майстерня Арбузинської виправної колонії також займається як деревообробкою, так і металообробкою. Це і урни, і двері, і грати. І саме підприємство, це, яке має кар'єр, саме показується Константинівське родовище граніту, і продукція власне цього граніту. Продукція сірого кольору має досить великий попит у нас в Україні, застосовується от в облицюванні як доріжок, так і огорош. Це новий вид продукції, досить серйозно зараз користується спросом в країнах Прибалтики, повнопилена бруківка. А чому вона, саме там, чому так далеко? Вона там досить серйозно підходять до якості доріг, не так вже як у нас, і саме гранітна продукція, така бруківка, це на віка. На віка. Досить удобно. Майстерні Казанківської виправної колонії також займаються у нас виробами з дерева, з металу. Це і столи, це і лави, лави садові, сувенірна різноманітна продукція. І саме підприємство Казанківської виправної колонії, яке має власну сировинну базу. Хоча не лише гранітом займаємося, як ви бачите, працюємо і з металом. Це Новоданилівське родовище гранітів. Досить широко відома як в країнах близького, так і дальнього зарубіжжя. На сьогоднішній день підприємство співпрацює з польською фірмою. В минулому році ми поставили гранітної продукції червоного кольору близько на 3 мільйони гривень. Руківка колена, різноманітна, вази. Вся продукція, в принципі, широко відома нашому глядачеві, тому що в місті Миколаєві ми її постійно бачимо. Всі борта дорожні,
Всі наші державні установи майже всі облицьовані нашими гранітами. Як взагалі ви знаходите ринки збуту для своєї продукції? Працюємо постійність, праця – це кропітка праця в інтернеті, це праця з засобами масової інформації, це участь в різноманітних конкурсах, виставках, ярмарках. Вже щорічно стало доброю традицією, вже третій рік ми приймаємо участь в міжнародних виставках, таку як в місті Познань Республіки Польща. Це досить серйозна виставка, яка проходить раз на рік, по саме видобуток і виставка каменю. Яку оцінку отримала ваша продукція на такому міжнародному рівні? Досить високий рівень. Досить високий рівень. Якщо представлених на виставці було 130 країн десь близько, то відбою у нас не було. Дуже цікавляться нашою продукцією, тим більше, що наш ринок ще не повністю не розкритий. Якісь наслідки були участі, ці нові замовлення появились? От, на сьогоднішній день активно співпрацює, вже вийшло на міжнародний ринок. У нас поки що тільки Новоданилівське родовище, це Казанківська виборобна колонія, підприємство цієї колонії. В цьому році ми сподіваємося, що вже видвинемо подалі на співпрацю з Європою вже і Арбузинську виправну колонію з сірим гранітом. Поки що сірий граніт більш має спрос на внутрішньому ринку. А червоний вже пішов на міжнародний ринок. Взагалі, ці підприємства цих установ, вони працюють під замовлення? Чи ви працюєте, просто працюєте, а потім вже реалізуєте цю продукцію? Чи у вас є замовники? Ми повністю відійшли вже від того часу, коли підприємства працювали на склад. Так. На сьогоднішній день ми працюємо повністю тільки під замовника. Були часи, коли у нас продукції було на складах десь по установам, навіть отим гранітним, це близько 10 мільйонів продукції лежало на складах. На сьогоднішній ви день поступово такого реалізовували, так? Так. А зараз шукали замовника, тим більше, що ця продукція одноманітна. Ми прийшли до того, що продукція повинна випускатись під конкретного замовника. Одному необхідно, щоб ця, наприклад, взяти бруківку. Один хоче, щоб вона була термачена, один хоче, щоб вона була така. Тобто під особливості замовника. На сьогоднішній день ми відійшли повністю від складу. Тільки, і це дає свої результати. У вас є можливість виконати замовлення у будь-якому обсязі? Які ваші потужності? На сьогоднішній день, якщо взяти гранітну продукцію, то майже в будь-якому. Все залежить від, немає жодної на сьогоднішній день організації, яка взяла більше, ніж те, що ми можемо зробити. Тобто місячний обсяг нашої продукції виходить десь близько на півмільйона ми можемо випускати по установі, по одної. Якщо брати дві установи гранітні, то в цілому за місяць можемо випустити на мільйон продукції. Серед ваших замовників більше державних підприємств або приватних? Більше приватних, мабуть, і підприємств, які потім в наступному перепродують нашу продукцію. Як посередники? Як посередники. Якщо взяти вироби з металу, то тут більше йдуть державні підприємства, і не тільки підприємства, а й місцеві органи виконавчої влади, за рахунок дитячих і спортивних майданчиків. А якщо брати гранітну продукцію, то тут більше працюють фірми, які мають транспортні, можуть перевозити її, а також мають можливість надавати послуги з укладки або цієї продукції, тобто не. Як взагалі складається ваша співпраця з органами влади? Чи допомагає вам держава у вашій такій діяльності виробничій? Ми привикли працювати самі на себе, а з державними органами виконавчої влади тут більше наша робота. Ми з ними співпрацюємо, ми на них виходимо. Досить активно працюємо з обласною державною адміністрацією і з місцевими органами виконавчої влади. На сьогоднішній день дуже плідна співпраця. У нас по Миколаївському району, по Казанківському району, середній обсяг замовлень по селищним радам цих районів
Ну, десь близько, мабуть, 600 тисяч у нас на рік вони беруть. Володимир Володимирович, я вам дякую за участь у нашій програмі, за те, що ви завітали до нас, відповіли на наші запитання. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Гаряча лінія». Бажаю вам приємного вечора.